І розпочинаємо випуск з оперативної інформації. У Луцьку на вулиці на проспекті Грушевського легковик збив людину. На місці автопригоди зараз працює наш кореспондент Катерина Возняк. Вона із нами на прямому зв'язку. Отже, Катю, що вже вдалося тобі з'ясувати? Добрий вечір, студія. Ми зараз знаходимося на проспекті Грушевського, де не так давно автомобіль збив людину насмерть. Наразі ще не встановлено, що це, взагалі хто це, чи чоловік, чи жінка, але скоріш за все, очевидці говорять, що це чоловік старшого віку, орієнтовно років 40, він перебігав дорогу і його не встиг побачити водій. Хоча у людей ті версії розбігаються, ті, хто це бачили, хто чув крик. Поліція коментувати інформацію, надавати будь-яку інформацію відмовляється, адже наразі тривають слідчі дії. Відомо, що автомобіль, який збив людину насмерть, він, скажімо, такої спортивної марки, і за ним одразу їхав ще один. Ймовірно, що вони насправді дуже швидко їхали цією вулицею, адже автомобілі схожі на такі спортивні гоночні автомобілі, скажімо. Наразі тіло чоловіка так і знаходиться лежати тут. Спробую його зараз показати. Ось і триває слідчі дії в студії. Так, дякуємо, Катерино. Нагадаємо, ДТП у Луцьку на проспекті Грушевського з фатальним фіналом.